Козаки та ковалі в одному гурті. Під стінами Арсеналу можна і кулішем поласувати, і поспостерігати за ковальською силою. Тут зібралося кілька козацьких товариств. Навіть ті, що насправді вміють керувати чайкою і не раз на ній сідлали хвилі океану. Готують багатий куліш щодернацьким інгредієнтом. Обов'язково має бути сало, обов'язково має бути хвіст, обов'язково реберця. Який хвіст? Свинячий. А без нього ніяк? Ніяк. А що дає хвіст? Дає такий певний свій специфічний такий навар, такий смак і така традиція, що має отаман з'їсти хвіст. Чи може сьогодні знайдеться якийсь отаман? Поруч справжня накувальня монет. Тут поруються теж самі, адже хоч і туристи або б'ють повз, або встигають за мить навіть зламати держака кувалди. Львів, герб Львова, а на іншій стороні герб України. Герб України, напис «Вашій родині миру та достатку». Свій на пам'ять? Так. Звідки ви? Полтава. Відбитки на монетах можна змінювати. Два голуба з сердечком з побажаннями любові та злагоди. Та засновник міста Львів – король Ленгалицький. Карбується два зображення, тобто можна комбінувати тут чим завгодно. А які монети в нас виходять? Метал які? Мідь, латунь, алюміній. Мідь червона. Біля козаків порається й ковалі. У них своя кухня. Пекельна. Щоб борщ був смачним, то його треба посолити. То ви зараз солите борщ? Так. А ще що треба? Поперчити. Поперчити? Ну, бачите, я в пекельній кухні не брав участь, так що вибачте. Коваль Андрій з батьківщини Козаччини, з рідного міста Байдовишневецького. Таких, як він тут, назбирається з два десятки. Одні з Криму, інші з Дніпропетровська, хтось зі Стрия, Житомира. Зараз кують надпис «Мистецька фоса», що красуватиметься перед Арсеналом. А скажіть нам, що це буде? Це буде літера О. Ця важка робота на морозі задля того, аби львів'яни знали, що неділі тут збиратимуться ковалі. І навідатися до них – обов'язок кожного нелінивого. Чи кулішем посмакувати, чи легенд козацьких послухати, чи сувенір ковальський придбати. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.